Останніми днями ми стали свідками, як окрема група народних депутатів заблокувала роботу парламенту і вимагала ультимативно прийняти їхні вимоги, що майже блокувало роботу більшості. На мою думку, так робити той час, коли ми потерпаємо від російської агресії, неможливо. Саме сьогодні було прийнято рішення деблокувати, скажімо так, і парламент, і президію, і трибуну для того, щоб забезпечити якісну роботу голови Верховної Ради, виступи народних депутатів, для того, щоб сьогодні Рада почала виконувати свої функціональні обов'язки і приймати конче необхідні для країни законопроекти. Я вважаю, що наша мета досягнута. Спроба зірвати сьогоднішнє засідання не виконалась на думку двох окремих політичних сил. Вони зробили політичну заяву, зараз пішли на перерву. І я щиро сподіваюся, що за декілька хвилин робота парламенту буде дієвою. Ми почнемо працювати над законопроектами, які дуже необхідні для нашої країни.